Вітаю, час новин на 11-му каналі. Наші кореспонденти вже готові розказати вам про головні події, що сталися в місті та області. В студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Перший дзвоник пролунав, однак не в усіх школах Дніпра. Подекуди традиційні лінійки замінили модними флешмобами та розвагами. Безпека дітей на дорозі, зебри, дорожні знаки та лежачі поліцейські до 1 вересня мали б з'явитися біля всіх шкіл Дніпра, однак не склалося. На вулиці Бородинській перехожі скаржаться на прибудову, що зайняла майже всю пішохідну зону. Чи можна розчистити тротуар, наші кореспонденти розкажуть. І у Дніпрі пройшов перший міжнародний турнір з художньої гімнастики. Змагання зібрали понад 500 спортсменів з різних країн. День знань по-новому. Проводити лінійки в школах не обов'язково. Дозвіл на це дали аж в Міністерстві охорони здоров'я. Все, аби дотриматись карантинних вимог. Деякі заклади обрали традиційний спосіб зустрічі 1 вересня, а дехто із задоволенням пристав на пропозицію МОЗ. Так, одна із шкіл замість класичного свята влаштувала повноцінний флешмоб «Просто неба». Як це було, бачили мої колеги. На перший погляд, це скоріше схоже на дитячу дискотеку, аніж на свято 1 вересня. Саме так вирішили відзначити День знань у міській школі номер 2. З піснями, танцями та флешмобом замість стандартної лінійки. Ми відмовились від формального проведення лінійки. Це буде флешмоб, це буде у форматі «Здорова країна 30», да? «Здоров'я нації». Тому наші спортивні секції, танцювальні, підготували такі руханки, які діти будуть зараз виконувати і потім передавати наступним класам. Та одну традицію все ж вирішили залишити. Саме тому на подвір'ї школи пролунав дзвоник, який разом дали учні 1 та 11 класів. Цього року тут набрали 3 класи першачків, а це близько 90 учнів. Серед них і Едуард. Сьогодні його на першому дзвонику підтримує мама. Моя робота, сфера зв'язана іменно з праздниками. Тому я вирішила, щоб наших дітей сьогодні, наш іменно перший Б-клас, я супроводжувала як фея знань в перший їх клас, щоб вони себе чувствовали уверені, оскільки мама повинна бути рядом з любимими дітьми в цей особливий день. Не забули під час свята і про карантинні обмеження. Дітей розсадили на стільчики із дотриманням дистанції. Батьки ж спостерігали за дійством за меж майданчика. Працювати навчальний заклад також планує із врахуванням ковідних заходів, які запровадили ще торік. Загалом на Дніпропетровщині перший дзвоник пролунав майже для 340 тисяч дітей. Приблизно 10% із них – першачки. Єгор Ромахло, Денис Єлисавенко, новини 11-го телеканалу. Грандіозну реконструкцію завершено. Маріїнська багатопрофільна гімназія номер 33 сьогодні зустріла школярів вже оновленою. Наразі тут вчаться 800 учнів. Процес реставрації зайняв близько 2 років. На результат ремонту однієї з найстаріших шкіл регіону приїхав подивитися міністр розвитку громад та території України. Олексій Чернишов зазначив, оновлення навчальних закладів є обов'язковим завданням програми «Велике будівництво». Саме тому щороку держава даруватиме нове життя сотні шкіл по всіх країні. Школу було завершено, вона повністю відремонтована, реконструйована, є оздоблення відповідне і вона вже працює. Програма рухається вперед, вона не буде зупинена ні при яких умовах. І я впевнений, що ви побачите і на протязі цього, і наступного року ще багато об'єктів. Зебра, дорожні знаки та лежачі поліцейські. Влітку комунальники мали оновити пішохідні переходи, розташовані біля навчальних закладів. Уже пролунав перший шкільний дзвоник, а роботи встигли провести не всюди. Батьки школярів стурбовані, адже подекуди ці обмежувальні елементи – єдине, що захищає дітей від небезпеки на дорозі. У лютому 2019-го на пішохідному переході біля 26-ї школи газель збила 14-річного учня, який поспішав на уроки. Водій пояснював, не встиг пригальмувати. Із забоями хлопця шпиталізували до лікарні. Тоді в навчальному закладі жалілися, це не перший подібний випадок. І буквально благали облаштувати перехід світлофором чи бодай лежачим поліцейським.
Це далеко не перший випадок. Ми звертаємось, ми просимо, але є відповіді, де зазначено, що немає можливості, наприклад, якісь засоби зробити для зниження швидкості автомобільного руху. Відтоді минуло 2,5 роки, і ситуація кардинально змінилась. Тепер абсолютно всі переходи біля шкіл облаштовують штучними нерівностями для зниження швидкості, а також відповідними знаками, які помітні здалеку. Звісно ж, і розмітка має бути всюди. Влітку оновлює те, що зносилося або постраждало від вандалізму. Принаймні, мають це робити. І ось 1 вересня. Ми на житломасиві «Північний». Біля 39-ї школи дуже жвавий рух автомобілів. Тут начебто і є пішохідний переход, проте відсутня дорожня розмітка, та й упирається він у бордюр. Батьки чекають закінчення уроків біля школи, аби забрати дітей додому. Діляться, цьогоріч тут відремонтували дорогу. А от про пішохідний перехід забули, згодом поспіхом його облаштували. І певно, щось пішло не так. Я навіть не представляю, як у нас тут здесь это правильно было бы оформить, поскольку ведь построили так, що дорожка упирається прямо в дом, а не на дорожку пішохідну. Вона просто здесь даже не запланирована, поэтому я даже не знаю, чесно говоря, як з цим боротися. Люди кажуть, відпускати дітей самих до школи і назад нині не наважуються, навіть якщо живуть дуже близько. Зробили дорогу, машини тепер літають. Так що, немножко страшно. Учимо. Дивитися наліво, направо, дивитися на машину. У школі пояснюють, раніше тут взагалі не було дороги, відтак ані розмітки, ані лежачих поліцейських. Навесні місцевий депутат капітально відремонтував автошлях. Зараз роботи тривають з іншого боку школи, на сусідній вулиці. Директорка запевняє, найближчим часом перехід приведуть до ладу і зроблять зручним для пішоходів. Буду ще звертатися, щоб все-таки це зробили. І тут перехід, і зробили перехід на вулиці Кондукторській. Тому що це безпека дітей. Всі ми переживаємо за це. За те, щоб всі переходи були облаштовані необхідними елементами, відповідає комунальне підприємство «Транспортна інфраструктура міста». Обіцяють, проведуть роботи біля 39-ї школи вже цього тижня. Просто ще туди не дісталися, старалися оновити пішохідні зони біля всіх освітніх закладів Дніпра влітку. Однак не встигли. Роботи продовжуються, роботи зроблені приблизно на 75%. Слегка вмешалась погода, дождливое лето. Но в сентябре месяце мы закончим все работы. Наразі роботи йдуть по всьому місту. Сьогодні розмітку нанесли на проспекті Пушкіна біля 12-ї школи. Оновлювати пішохідні зони не припиняють протягом року, адже фарба тримається лише від 3 до 6 місяців. На ділянках, де рух транспорту надто жвавий, використовують термопластик. Він витримує до 3 років. Також оновлюють штучні нерівності та дорожні знаки, якщо в цьому є потреба. Валерія Бовша, Сергій Озеров. Новини 11-го каналу. Понад 2,5 тисячі абітурієнтів цього року вступили в ДНУ імені Олеся Гончара. Рейтинг очолюють економічний, математичний та філологічний факультети. Посвята в студенти традиційно пройшла перед Потьомкінським палацом в парку Шевченка. Саме тут майбутні бакалаври та магістри знайомляться зі своїми викладачами та одногрупниками. Вітальне слово зазвичай проголошує ректор вишу. Цього року новообраний. Ми суттєво збільшили набір по порівнянні з минулим роком. Але до тих наборів, які були 5-10 років тому назад, ще нам треба попрацювати. Мабуть, тут має вплив і демографічна політика, і нові умови вступу, але ми активно працюємо і важливо, що є позитивна динаміка. ДНУ, бо це найбільший університет у Дніпрі. Мені подобається місто Дніпро. І ще я приходила на цей факультет, і мені тут сподобалося. Потрощили у всіх на очах. У парку Гагаріна двоє вандалів зламали 16 смітників. На відео з вуличних камер спостереження видно, як молодики крокують головною алеєю та наносять по урнах удари ногами і кулаками. Ніхто з відвідувачів їх не зупинив. Адміністрація парку просить в подібних випадках користуватися екстреним зв'язком, який там працює. На Дніпропетровщині пенсіонерка впала у колодязь. Жінка 1936 року народження потрапила у яму глибиною 8 метрів. Сталося це у Синельниковському районі у селищі Межува. В результаті падіння пенсіонерка загинула на місці. Діставали тіло бідолашної рятувальники.
Царська віранда замість тротуару. На вулиці Бородинській перехожі скаржаться на прибудову, що зайняла майже всю пішохідну зону. Чи законна споруда? Наші кореспонденти звернулися до інспекції з благоустрою, а ще розпитали, як триває боротьба із подібним свавілем в інших частинах міста. Владислав Авдієнко далі. Замість тротуару – царська веранда. Ця прибудова вже декілька років красується на вулиці Бородинській. У соцмережах про неї заговорили після того, як фотографію дива дизайну запостила одна з дніпровських архітекторок. Яна Куницька – архітекторка з 20-річним досвідом. Розповідає, нещодавно прогулювалася історичною частиною міста. Аж раптом на Бородинській побачила ось це. Якщо чесно, був такий трохи шок. Разом з архітекторкою вимірюємо, якою стала ширина тротуару після прибудови веранди. Ну, от власне, тут лишається 1 метр 60 сантиметрів. А для комфортного проходу необхідно принаймні 3 метри. Якщо дві матусі з візочками тут зустрінуться, то тут вже... Ну, їм доведеться пропускати. Одно. Власники прибудови фактично позбавили мешканців права вільного пересування тротуаром, вважає Яна. Більше того, спаплюжили зовнішній вигляд історичної будівлі, якій, до слова, понад сотня років. Це так званий катеринославський кирпічний стиль. І, власне, це ті будівлі, з яких складається певне історичне середовище центру міста. Був прийнятий документ про утримання фасадів будівель. Таких речей просто не може бути. Тобто поплюжити архітектуру і змінювати фасади історичних будівель, навіть якщо це не пам'ятка, а просто історична цінна будівля, не можна. Перехожі підтримують архітекторку. Трошки заважає. Я думаю, що по закону ця земля приналежить про этим гражданам, правильно, которые проходят. Ну, не тим жильцям, від один жилец забрав цю територію. Це є неправильно. Після того, як інцидент з царською верандою набув розголосу, в інспекції з благоустрою провели ціле розслідування та з'ясували, власниця прибудови має на неї техпаспорт, який отримала на підставі рішення Державної архітектурно-будівельної інспекції від 2010 року, щоправда, фіктивного. Ми зробили запрос в ГАЗК. И выяснили, что в 2010 году дозвол за таким номером не выдавался. Из этого мы посудили, что дозвол, скорее всего, был поддельным. А отже, кажуть в інспекції, всі інші документи не мають законної сили. Юристи міськради вже подали на власницю веранди до суду. Буде відмінена реєстрація і проведений демонтаж цієї пристройки. Буквально на іншому боці вулиці є схожа прибудова. В інспекції з благоустрою визнають, по місту таких сотні, а може й тисячі. Проте розпочати масовий демонтаж вони не в змозі. Більшість з них юридично, к сожалению, відмінити вже невозможно право власності на такі пристройки, тому що, во-первых, пройшло більше 10 років з моменту їх виконання, а во-вторых, во многих базах відсутствують архіви старше 2008 року. За останні 3 роки в Дніпрі демонтували зо півсотні таких прибудов. А ще, каже очільник інспекції, змогли хоча б частково запобігти зведенню нових. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу. Інтерпеп та благодійний фонд відродження регіону продовжують допомагати лікарням Дніпра. Цього разу до 21-ї інфекційної передали біологічні бокси, а також гідравлічну каталку. Нагадаємо, що ця лікарня є однією з базових для допомоги хворим на COVID-19. І як і інші медзаклади, вона готується до чергової коронавірусної хвилі восени. На базі 21-ї лікарні планують відкрити інфекційну лабораторію, яка дозволить швидко робити ПЛР-дослідження від зібраних матеріалів. В умовах пандемії вкрай важливо одразу визначити збудника інфекції та призначити правильне лікування. Саме для цієї лабораторії українська промислова компанія «Інтерпайп» разом зі створеним за її ініціативи благодійним фондом відродження регіону передала спеціальне обладнання – ПЛР-бокс та бокс біологічного захисту. У першому проводиться сортування відібраних проб, а в другому – саме дослідження. Время установки, включить-виключить. Его и задается режим. Фильтры установлены там для того, чтобы можно было осуществить вентиляцию. Бокси ПЛР та біологічного захисту – сучасні, комфортні та безпечні. Вони добре захищають як співробітника, який проводить аналіз, так і самі проби від бактеріального забруднення. Этот бокс второй степени защиты.
від біологічних агентів. Це надіжна степінь захисту. Сьогодні ми отримали дуже важливе для нашої лікарні обладнання. Ми вже проводимо ремонтні роботи по дообладнанню лабораторії. І на протязі, мабуть, двох тижнів ми вже зможемо запустити лабораторію у повний хід. Крім того, компанія «Інтерпайп» передала лікарні нову гідравлічну каталку великої підйомності. Вона витримує вагу до 225 кілограмів і забезпечує швидке та безпечне транспортування пацієнтів, що потребують невідкладної допомоги. В связи с тем, что 21-я больница имеет вот корпусы отдельно стоящие друг от друга, и в случае ухудшения состояния пациента, когда пациент нуждается в переводе в реанимационное отделение, вот именно для этой категории необходимо это медицинское оборудование, которое позволит транспортировать больных с повышенной массой тела в реанимационное отделение. Каталка мобільна і легка у використанні. Вона обладнана всім необхідним для надання невідкладної допомоги, в тому числі і для пацієнтів з кисневою недостатністю. Це спеціальна металева ємність, в яку можна помістити, чи кисневий балон з редуктором для подачі кисню до пацієнта. Також можна сюди поставити портативний апарат ШВЛ, який дозволить надавати невідкладну допомогу хворому у важкому стані. Вартість переданого обладнання – майже 160 тисяч гривень. А всього з початку пандемії компанія «Інтерпайп» разом з фондом родини Пінчуків направила на боротьбу з коронавірусом понад 10 мільйонів доларів. Олена Петриченкова, Єгор Любарчук, новини 11 каналу. Перший капремонт за 30 років. У Знаменівці Новомосковського району ремонтують магістральну вулицю Українську. Сучасний автошлях поєднає село з Павлоградською трасою. Нині роботи на завершальному етапі. Підрядники укладають майже 7,5 кілометрів нового дорожнього покриття. Подробиці далі. Вулиця Українська в селі Знаменівка давно потребувала ремонту. Місцеві кажуть, асфальту на автошляху майже не було. Все не уявляєте, які були ями, як нам було їздити по них. Дуже важко. І аварії, машини, в кого власники розбиваються, це все звісно. То дуже було в занедбаному стані. Це останні ремонти, я взагалі капітальні не пам'ятаю, коли це було. Вона дійшла до такого стану, що вже не можна було пішки ходити. Маршрутники, водії маршрутних автобусів відмовлялися перевозити вже пасажирів по цій дорозі. Виїжджали з іншими дорогами, що приносило незадоволення мешканців. Люди латали ями власними силами, та водії все одно губили колеса і підвіски автівок. Зараз не можуть натішитися змінами. Була дорога просто отвратительна, навіть не хотілося їздити, чесно. Буває рейс такий, що просто отвратний був. Зараз просто приємно. Дійсно, їдеш спокійно, радуєшся, що тим більше у нас вікна, це стекло, самі розумієте. Ями були в коліна, а тепер просто ізумітельно. Дорожні роботи на головній вулиці Знаменівки у розпалі вже уклали. Вирівнюючи шар асфальту, наразі закінчують верхній. Завтра ми плануємо закінчувати вже верхній слой. Остануться тільки примикання, розмітка, дорожні знаки і ВРДшки. Це вважається як світоотражаючі елементи розмітки дороги. Дорогу в Знаменівці капітально ремонтують за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Ремонт місцеві чекали багато років, дорога була в жахливому стані. На даний час вони задоволені її якістю. До ладу буде приведено понад 7 кілометрів автошляху. Оновлена дорога з'єднає Знаменівку з Павлоградською трасою. Катерина Степанова, Дмитро В'єтров. Новини 11 каналу. У Кам'янському готуються відзначити День міста. До свята відкриють нові стадіони та зони відпочинку. На мешканців чекають концерти, розважальні та спортивні заходи, битви діджеїв та світлові шоу. Святкову програму затвердили на засіданні, яке очолив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. 271-ю річницю Кам'янське відзначить з купою приємних подарунків.
16 березня містянам презентують нові трамваї та шкільні автобуси. О 13 годині 18 вересня жителів запрошують у парк на Лівобережжі, який тільки-но після реконструкції. Також відкриють два стадіони на Черево-Мушках і Лівому березі та нову зону відпочинку на соцмісті. А ще запрацюють кілька надважливих об'єктів охорони здоров'я. Це відкриття після ремонту відділення в педіатричному корпусі 9-ї міської лікарні, відкриття після капітального ремонту поліклінічного відділення дитячого в ЦПМСД номер 3 та відкриття построєної вперше в Романково амбулаторії сімейної медицини. Також на кам'янчан чекає безліч культурних та розважальних програм. Це ретро-круїз на велосипедах, гастро-турнір і парк живих фігур. Загалом святкуватимуть 3 дні поспіль – з 17 по 19 вересня. 18 вересня заплановано відкриття скверу по вулиці Ухтомського об 11:30, де також передбачено культурно-розважальну програму. О 14 годині відкриється багатофункціональний майданчик на Лівому березі по проспекту Перемоги, де також відбудеться спортивне масове свято. І 19 вересня о 14 годині буде урочисто відкрито стадіон біля 18-ї школи. Розважатиме кам'янчан запальний монатік. Концерт розпочнеться у п'ятницю 17 вересня о 8-й годині вечора на майдані Петра Калнишевського. Ближче до цього моменту мешканців привітає очільник міста Андрій Білоусов. Виступ монатіка триватиме годину. Фіналом розважальної програми стане грандіозний салют та дискотека. Ганна Вовк, Дмитро В'єтров, новини 11-го каналу. Український плавець Максим Кріпак здобув своє 3-е золото на Паралімпіаді в Токіо. Спортсмен став переможцем на дистанції 400 метрів вільним стилем менш ніж за 4 хвилини. На сьогодні на рахунку нашої збірної вже 75 медалей, 17 золотих, 35 срібних та 23 бронзові. Найбільше нагород маємо у плаванні та атлетиці. В загальному заліку Україна зараз 6-та. Краса та грація. У Дніпрі пройшов перший міжнародний турнір з художньої гімнастики «Дніпро Diamonds Open Cup». Змагання зібрали понад 500 спортсменок з України, Лівану, Великобританії та Ізраїлю. Наші гімнастки були серед лідерів, але, кажуть, не зупинятимуться, аби показувати ще кращі результати. Ліван, Бейрут, Ізраїль, Тель-Авів, Україна, міста Київ. Міжнародний турнір «Дніпро Diamond Open Car» зібрав понад 500 спортсменок – від початківців до професіоналів. Проводити в такій області, як наша, яка ведуча в художній гімнастиці, звісно, це просто наш долг – зробити дітям такий праздник, такий подарунок, тому що соревнування в початку учебного року завжди великий стимул і великий толчок до того, щоб діти почали роботу іменно в повну силу, продуктивно. Протягом 3 днів гімнастки демонстрували своє спортивне вміння. З точки зору технічних елементів виступ треба виконати чисто та віртуозно. Номер має захопити і глядачів, і суддів. Я виходжу на площадку, щоб показати все майстерство, все, що я отрабатувала, і перевірити перед крупними стартами упражнення. І завжди рідні стіни допомагають, звісно ж. Чемпіонка Ізраїлю Карина Гороховська не виграла медали, але завоювала любов глядачів. Показовий виступ гімнастки під безсмертну композицію Фредді Меркурі викликав овації. Через ситуацію з коронавірусом до Дніпра з Ізраїлю приїхало всього 7 спортсменок. Своїми виступами задоволені і гімнастки, і тренери. Діти щасливі, діти довольні. Вони спілкуються з дівчатами з України. Це настільки світ, настільки цікаво, що сподіваюся, що на наступні змагання прийдуть набагато більше дівчат. За 3 дні гімнастки розіграли комплекти нагород у багатоборстві та особливому заліку. Чемпіонки та призерки отримали кубки і медалі. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11-го каналу. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну, а якщо ви володієте інформацією, яка може стати темою нашого сюжету, телефонуйте на номер нашої редакції 098 11 210 11. Я ж з вами прощаюся. Дякую за увагу. Будьте здорові. Хай щастить!